Моя позиція зрозуміла і очевидна. Я ще раз підкреслю. У Верховній Раді України фракція «Свободи» єдина, яка не голосувала про статус особливого Донбасу. Ми витягнули карточки і показали, ми не голосуємо за цей закон. 31 серпня, на жаль, були трагічні події перед Верховною Радою. Наші члени партії за особливий статус Донбасу відсиділи по тюрмах. Той же самий Юрко Сиротюк. Я був 31 серпня там, і моя позиція не змінилася. Про це я публічно заявляю, говорю про це. Друге, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у штаб національного спротиву, чи як він штабній капітуляції, делегований голова партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській області Михайло Королик і Василь Попович, який є сьогодні депутатом обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми всіляко сприяємо заходам, як в Києві, так і по всіх областях. В тому числі, у неділю, незважаючи на те, що не було заявки паном Ігорем Кінишем, було забезпечення озвучення для проведення того чи іншого заходу. Тому даруйте, позиція моя чітка і зрозуміла. І я цю позицію відстоював не просто ля-ля, а конкретними діями. Тобто, ще раз кажу, коли і попередня влада пробувала просунути особливий статус Донбасу. Ми про це говорили. Зараз ситуація змінилася, так? Але ми, на відміну від інших політичних сил, ми свої позиції ніколи не змінюємо, і ми про це відверто говоримо. Тому це моя особиста позиція, позиція міського голови. І прохання, якщо ми хочемо спільно справи робити, то знаєте, давайте не вдаємося до спільних образ. Бо якщо владі цього треба, спільних образ один одному, і тоді нічого не буде.